КНДР має щонайменше 104 ядерні об'єкти. Південно-корейські ЗМІ оприлюднили дані розвідки Вашингтона і Сеула. У список входять, зокрема, 15 дослідних і контрольних установ, а також 8 підприємств із видобутку урану, розташовані в різних частинах країни. В межах роззброєння Пхеньяна мають бути закриті 40 об'єктів. Натомість, за інформацією Сеула, північні сусіди навпаки відновлюють ядерну інфраструктуру. Торік у липні частково був зруйнований полігон Тончан-Ні, звідки проводили запуски ракет. Але у лютому перед самітом КНДР та США його почали відновлювати, і нині ці роботи майже завершені.